На суботу синоптики прогнозують хмарну погоду. Вночі температура повітря становитиме 16 градусів із позначкою «плюс». Вдень потепліє до 26. У неділю вночі буде плюс 17, а вдень – 27. Можливі грози. За курсом Нацбанку долар коштує 25 гривень та 92 копійки. Євро – 29 гривень 77 копійок, а один польський злотий оцінено у 7 гривень та 7 копійок. На готівковому ринку один американський зелений коштує 26 гривень та 7 копійок. Євро продають за 30 гривень 30 копійок. А за один польський злотий доведеться викласти з гаманця у середньому 7 гривень та 19 копійок.